Сьогодні в Острозькій академії справжнє свято краси та елегантності. За всю історію свого становлення та розвитку вона випустила перших дипломатів. 20 магістрів факультету міжнародних відносин сьогодні змінять своє студентське життя на професійне. Перші магістри-міжнародники навчалися у виші 5,5 років. Ректор Острозької академії Ігор Пасічник зазначив, що викладачі намагалися виховувати у них найвищі людські чесноти. Їм притаманні три найвищі категорії, які мають притаманні бути для дипломата. Це висока християнська мораль, це високі знання ґрунтовні і це національна ідея. Магістри факультету міжнародних відносин урочисто пообіцяли відстоювати та розвивати освітні традиції Острозької академії, служити своєму народу й істині, берегти і множити чесноти братства випускників університету. Тут завжди панує мудрість і знання. Науки, що тут вивчаються, дають розуміння життя та його справжньої цінності. Навчають розрізняти істинне від хибного, основне від другорядного. Випускників привітала декан факультету міжнародних відносин професор Алла Атаманенко. Бажаю вам щастя, людського щастя, щоб ви завжди відчували дуже теплі якісь почуття до своїх близьких, щоб вас любили в родині, щоб у вас складалося все в сім'ї, щоб у вас складалося все в роботі, щоб ви радісно йшли додому і радісно йшли на роботу. Ця банальна істина, вона ще поки що не втратила свого значення. Від імені усього студентського складу академії піснями й танцями градуантів привітали Еліна Кузнєцова, Василь Гончарук, Юлія Хомська. Традиційно на свято завітали князь і Гальчка для того, щоб сказати слова прощання випускникам Острозької академії. Юлія Яручик, Олександр Пахальчук, Острозька академія.